Якщо вересень був теплим і більше нагадував літній місяць, то жовтень з першого дня приніс осінню погоду. Синоптики прогнозують, найближчими днями тільки холоднішатиме. Найближчі три дні на території Житомирщини буде циклонічний характер погоди. Проходитимуть періодично атмосферні фронти, які зумовлять нам дощову погоду. І температура трішки знизиться. 4 жовтня на території Житомирщини очікується плюс 8, плюс 10 градусів за Цельсієм. Вдень від плюс 13 до плюс 18. На більшій частині області невеликими місцями помірний короткочасний дощ. У Житомирі буде без опадів. А вдень уже на всій території короткочасний дощ. Вдень, можливо, навіть буде гроза. Вітер буде південно-східний з переходом на північно-східний 5-10 метрів за секунду. 5 жовтня через територію нашої області пройде ще один атмосферний фронт, який знову принесе дощі. Температура протягом доби буде всього 10-15 градусів. Вітер буде північно-східного напрямку 5-10 метрів за секунду. У неділю на Житомирщину прийде циклон, що утворюється над Середземним морем, тож погода знову буде дощовою, а стовпчик термометру опуститься ще нижче. Вночі помірний місцями значний дощ, а вдень по всій території значні дощі. Вітер буде північно-східний з переходом на північно-західний 5-10 метрів за секунду і температура повітря триматиметься протягом доби 10-15 градусів. Стабілізується погода на початку наступного тижня, коли циклон рухатиметься на північний схід. Анна Чепель, Ігор Литвак, телеканал СК1.